Доброго ранку, 8 година. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 12 ветеранів російсько-української війни заспівають свої авторські пісні в обласному центрі. У п'ятницю, 13 березня, напередодні Дня українського добровольця, відбудеться концерт пісні «Народжені в АТО». Про це каже керівник Всеукраїнської громадської організації «Ветеранське братерство» в області Микола Зозуля. За його словами, долучаться до заходу ветерани з Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Це хлопці, які пройшли війну, вони самі пишуть пісні, вони співають, вони тобто, показують цими піснями, що всередині у ветеранів після війни, який в них є біль, які радості, які, ну, щось їм не подобається, що вони переживають внутрішньо. Формат саме цей, щоб якби, ну, показати людей, бо є такі буває, концерти, які роблять, що співають люди, які не дотичні до ветеранів, до ветеранського руху, до війни взагалі. Микола Зозуля додає, виступлять також співачка та волонтерка Христина Панасюк і гурт «Моторола». Концерт розпочнеться в 16-й годині у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Мета проєкту «Пісні народжені в АТО» – популяризувати ветеранський рух та захисників України. І нагадати, що в Україні триває війна. Багато хто, ну, махнули на це вже рукою. Ну, трошки йому бідно, як, ну, хлопці воювали і все, а зараз вони… Кожен сам по собі, ніхто ними не займається, і для них, в принципі, ніяких і не свят таких, щоб великих, масштабних не роблять. А ми хочемо започаткувати в Хмельницькому в такому форматі, щоб то не було виступи якихось державних мужів, там, ну, різних політичних діячів, ні. Ми хочемо зробити це саме для ветеранів, для спільноти, для громадян, щоб вони прийшли, бачили, що от є ветерани, що вони адекватні, нормальні люди. Та й ветеранам добре буде, щоб всі зустрілись, побачились між собою, щось згадали на концерті, потім пішли, погуляли. Ну, щоб свято весело, щоб було. Два додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть у Хмельницькому до 28 березня за маршрутом номер 52 Катіон Ракове. Про це кореспонденту Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати два автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати, ну, скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11, 11А додаткові. І на цей час на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали роботи із планового омолодження дерев. Задля безпеки цих робіт вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 години. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції номер 2. Олексій Ковтун додає, до 9 ранку та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичним напрямком. Саме в ці хвилини в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відкриваються відомчі змагання з рукопашного бою та гирьового спорту. Начальник прес-центру, помічник ректора академії Володимир Захарчук розповідає, на участь у чемпіонаті Державної прикордонної служби України подали заявки близько 300 прикордонників усіх військових частин служби. За його словами, змагання присвячують учасникам АТО та ООС. Після відкриття майстри спорту з рукопашу і гирьового спорту покладуть квіти до пам'ятника загиблим захисникам України. Самі ж змагання розпочнуться завтра і триватимуть впродовж тижня. 6 із 11 чоловічих команд вийшли до фінальної частини чемпіонату області з міні-футболу. Це Кам'янець-Подільський Тірас, Крила Рад станції Дунаївці, Славутський Декорленд, ДЮСШ Ізяслава та Темп Шепетівки і Дунаєвецький епіцентр. Заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов розповів, 15 березня команди-фіналістки проведуть в Дунаївцях останні матчі чемпіонату області, після чого і визначаться переможці і призери. За його словами, наразі лідирує Дунаєвецький епіцентр. В минулому році, додає Микола Кузнєцов, чемпіонкою області стала також Дунаєвецька команда.
Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.